Про події війни говорить Стратко. Мобілізація в Україні зараз відбувається більш інтенсивно, ніж на початку року. Про це в ефірі телемарафону заявив речник Міністерства оборони України старший лейтенант Дмитро Лазуткін. Можемо говорити однозначно, що зараз зросла кількість людей, які мобілізовуються. Зараз процес набув інакшої інтенсивності. Ми не можемо розкривати цифри, але динаміка позитивна і це не може не тішити. В Міністерстві оборони також висловили своє ставлення до пропозиції законодавців продовжити строк оновлення військово-облікових даних. Як відомо, згідно закону про мобілізацію, прийнятого в цьому році Верховною Радою, ця процедура має бути завершена до 16 липня. Міністерство оборони на даний момент не підтримує цей законопроект і не вважає доцільним продовження терміну від 60 днів до 150 днів для оновлення даних, тому що наразі існують можливості оновити ці дані в ТЦК ЄСП, в ЦНАПах, а також в Резерві Плюс, де це зробити можна за лічені хвилини, і цей застосунок працює. Тому всі військовозобов'язані призовники і резервісти можуть це зробити за лічені хвилини. Тому, відповідно, ми не бачимо сенсу скорочувати, подовжувати, точніше так, цей термін, бо зараз потрібно негайно, якомога швидше, оновити військово-облікову базу для того, щоб усвідомлювати, скільки українців придатні для того, щоб захищати батьківщину. Станом на ранок 27 червня 2 мільйони 430 тисяч військовозобов'язаних українців оновили свої дані. З них 1 мільйон 852 тисячі через застосунок «Резерв Плюс». Крім того, вже 1 мільйон громадян згенерували через застосунок свої військово-облікові документи і тепер можуть не носити із собою військовий квиток чи тимчасове посвідчення. У ніч на 27 червня російські окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по Україні, застосувавши ракети повітряного, морського базування та ударні БПЛАти «Пушахет». До бойової роботи залучались винищувальна авіація, зенітні ракетні війська повітряних сил, мобільні вогневі групи та підрозділи радіоелектронної боротьби Сил оборони України. Усього ворог застосував 6 ракет різних типів, серед яких «Кінджал» та «Калібр» та 23 ударні БПЛА. В результаті протиповітряного бою збито 28 повітряних цілей, 4 крилаті ракети «Калібр», 1 керована авіаційна ракета Х-59, Х-69 та всі 23 ударні БПЛА типу Шахет-131-136. На полі бою за минулу добу відбулося 148 боєзіткнень. На Харківському напрямку триває бій за Вовчанськ. Ситуація контрольована. Загостреною залишається ситуація на Покровському напрямку. За сьогодні вже відбулося 13 наступальних дій противника, 9 з яких успішно відбито, тривають бої. На цьому напрямку ворог протягом минулої доби втратив 245 військовослужбовців та 2 артилерійські системи. Пошкоджено 1 танк. На Краматорському напрямку українські воїни зупинили 4 спроби противника прорвати оборону українських військ в районах Кліщіївки та Часового Яру Донецької області. На турецькому напрямку противник здійснив 14 безуспішних атак в районах населених пунктів Залізне, Шуми, Дачне, Північне, Нью-Йорк та Турецьк. Загалом втрати ворога за минулу добу становили 1260 окупантів, 3 танки, 9 бойових броньованих машин, 42 артилерійські системи. Польща, Литва, Латвія та Естонія виступили за будівництво лінії оборони вздовж 700-кілометрового кордону Європейського Союзу з Росією та Білоруссю, щоб захистити ЄС від військових загроз та інших шкідливих дій з боку Москви. Про це пише Reuters, посилаючись на лист до керівництва ЄС, в якому пропонується обговорити цю ініціативу на саміті Євросоюзу, який розпочався 27 червня. Лідери 4 країн, які мають спільні кордони з Росією та Білоруссю, заявили, що за захист 27 країн ЄС, його населення у 450 мільйонів громадян, потребує фінансової підтримки всього Євросоюзу. Побудова системи оборонної інфраструктури вздовж зовнішнього кордону ЄС з Росією та Білоруссю розв'яже гостру і нагальну потребу убезпечити ЄС від військових і гібридних загроз. Масштаб і вартість цих спільних зусиль вимагають цілеспрямованих дій ЄС, щоб підтримати їх як політично, так і фінансово, йдеться в листі. За деякими оцінками, вартість будівництва такої оборонної лінії вздовж всього кордону ЄС з Росією та Білоруссю становить приблизно 2,5 мільярда євро.
Китай фактично приєднався до Росії у війні проти України та не є нейтральною стороною. Про це заявив посол США у КНР Ніколас Бернс, виступаючи у Шанхаї, повідомляє Sky News. Він нагадав, що попри свої претензії на мирне врегулювання та неодноразові заяви про нейтралітет у війні, Китай надає РФ низку важливих технологій та зберігає міцні торговельні зв'язки з країною-агресором. Ми вважаємо великою помилкою дозволити китайським компаніям тисячами відправляти технологічні компоненти, мікропроцесори та нітроцелюлози до Росії, щоб зміцнити оборонно-промислову базу Російської Федерації для цієї жорстокої війни, заявив посол США у Китаї. Нагадаємо, раніше в інтерв'ю BBC генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Пекін намагається всидіти на обох стільцях, одночасно допомагаючи військовій машині Кремля та підтримуючи добрі стосунки з Європою. Так не може працювати в довгостроковій перспективі. На якомусь етапі ми повинні розглянути певні економічні витрати, якщо Китай не змінить свою поведінку, заявив тоді генсек Альянсу. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.